Ой, божечки, я навіть не знаю, з чого почати. Я просто подивилася. Здравствуйте, це ми. Ми сьогодні говоримо сьогодні про... Сьогодні ми говоримо про шпигунок. Акули з ніжними іменами. Ну, воно, дивіться, воно на вигляд ніби акула. Слухай, я запуталась. Воно на вигляд має бути нормальна людина, а насправді акула. Да. Ми все робимо навпаки. Що типу нормальна людина, а насправді акула. Да, ми будемо говорити про шпигунок в Совєтському Союзі. Які не були нормальними людьми. Ну, загалом вони собі робили якийсь вибір, можливо, до якогось яскравішого життя, там кращого життя. Але ми не про цих шпигунок звідки ми знали? В мене в житті моїх знайомих шпигунок не було. Я задумалась тут. Може, хтось і Може, був, були. Ну, може, ми, були. на жаль, були, але я не можу про них говорити і не буду про них говорити. Але щось, що я знала про шпигунок, я знала совєтських чи радянських шпигунок, ні, зарубіжних шпигунок. Ну, я багато знала через це про модус операнді, або про те, як працює значить, шпигунство в Совєтському Союзі. Але ми будемо говорити про шпигунство в літературі, в кіно, в масовій продукції. Ну і взагалі то, звідки совєтські діти, совєтські люди могли дізнаватися про шпигунок, про жінок, які працювали в шпигунському ремеслі. Я зразу скажу, що було велике розчарування, що, скажімо так, жінок там було мало. От читали, там в більшості були чоловіки. От у мене, наприклад, дивіться, от «І один у полі воїн», моя улюблена книжка. Ну, тут такий суровий мужчина, профіль на обкладинці. Там 17 спалахів весни Юліан Семенов. Ну, тут, якщо жінки були, ми про них поговоримо, то вони були десь так в ролі жертви. І, власне, пан ніхто. Це така дуже улюблена була книжка в СССР, дуже популярна. В основному... Болгарського автора Богоміла Райного. Чому Болгарія була важлива в сенсі шпигунства, ми поговоримо теж. А я скажу, що ну, ця книжка була популярна через те, що вона дуже гарно написана була. От чомусь люди, які не дуже любили читати, вони читали цю книжку. Наприклад, мій брат дуже любив цю книжку, і він казав, що коли її читаєш, відчуваєш, що її написав професор літератури, професор філології. Я не знаю, я не відчувала, але в цій книжці дуже такі харизматичні, дуже такі прекрасні жінки, які багато в чому грають головні ролі. І «Тайфуни з ніжними іменами» – це роман чи повість, як його правильно назвати, Богомила Райнова. Чому я це запам'ятала, цих тайфунів з ніжними іменами? Я їх прочитала, мені було десь років 14, мабуть, 15. Я була у Хмільнику в гостях у хрещеної мами, і там була моя троюрідна тітонька. І ми чомусь не дивились телевізор, а ми читали книжки. Там такий гарний шкафчик був, і там було багато книжок. І я пам'ятаю ці тайфуни з ніжними іменами, тому що я була там безбожно довго. Може, 5 днів, може, 7 днів. За ці 7 днів я могла перечитати книжок сотню. І так сталося, що я ці тайфуни з ніжними іменами перечитала щось 2 чи 3 рази. Тобто я його закінчувала читати і починала читати. А ти хоч пам'ятаєш там зміст? Тому що я тільки назву книги пам'ятаю. Може, я його читала, але не пам'ятаю нічого. Головне, чому я це робила? Так, Чому так. я це робила? Тому що я нічого там зрозуміти не могла, але було цікаво. Вони якось дивно там шпигували. Ну, тобто... Вони, їхнє шпигунство в більшості це були якісь розмови, щось вони розмовляли, ходили в гості, грали в якісь там карти. Це все відбувалося в Швейцарії. Я потім подивилася, що болгари зняли навіть фільм про цих тайфунів, які з ніжними іменами. Я не знаю, може, навіть я його зараз і спробую показати з них кадри, які були гарні ці жінки. Бачите цих прекрасних жінок, я да? не бачила це кіно, так. Я це кіно теж не бачила, але я вже потім знайшла в Ютубі, що от такі це були жінки. Ну, бачите, такі жінки, господі. Я не знаю, що, чого вони цілими днями... Покусливі, я б сказала, жінки. Вамп, от кажуть, жінка вамп. Оце були такі жінки, які вамп. І я це все читала,
я намагалася зрозуміти, до чого, де там те шпигунство, але ці жінки були там важливі. І чому я кажу, що вони грали там головну роль у цих творах Богомила Райнова, тому що, наприклад, я пам'ятаю, що в якомусь романі називається «Нема нічого кращого за негоду». Він дуже довго ганявся за якоюсь шпигункою імперіалістів Едіт, а потім виявило, що це дорога Доріс Гольд з братньої розвідки НДР. Тобто фактично болгари за німцями бігали всю книжку. Але він був болгарин, а вона була з братньої. Так, там так і написано. Не просто, що ти на штазі працюєш, Доріс, а дорога Доріс Гольд з братньої розвідки НДР. Я думаю, а чому Доріс Гольд була з братньої розвідки Доріс НДР? Ну, логічно було, що якщо вона Доріс Гольд, то вона би мала бути, ну, посестра. Вона чогось була з братньої. Чому це так було? Тому що, власне, роль жінок не дуже показувалась в цих розвідках. Їх роль, ну, я би сказала так, замовчувалась, і вона була в більшості другорядна. Ну, звісно, ми знали чуть-чуть про Мату Харі. Я О, чула. почекай, давайте тепер про Мату Харі покажемо. Значить, оце от мій улюблений музей шпигунів в Берліні. І буквально перший же, другий зал про Першу світову війну, головний експонат – це сама Мата Харі. Тут ще є, бачите, от про неї як би досьє, коли вона народилася, коли вона померла, значить, на кого вона шпигувала. Але далі весь цей музей величезний, в ньому немає більше жодної жінки. Взагалі жодної жінки в цьому музеї немає, нікого, крім Мати Харі. А музей це шпигунів в неправильно. Берліні. Так, це неправильно. Причому в цьому музеї є ще один абсолютно мною імідж, улюблений експонат, який, от я вам зараз покажу, де нема тут жінок, а, значить, тому що їх нема взагалі нігде. От, наприклад, у них є цілі зали, присвячені купи, значить, всяких шпигунів із різних країн, знаменитих, і тут нема жодної жінки. Але десь далі, я зараз вам покажу, у них є такий улюблений експонат, і це пристрій для шпигування, значить, які вони виносять навіть в ці яких в на свою рекламу. І це бюстгальтер. І рекламні буклети у них там чи да, і це бюстгальтер 1986 року з вбудованою камерою, мікрокамерою, розмір його приблизно як зараз камери, веб-камери, значить, на комп'ютери. На той момент, це пройшло на хвилиночку 40 років майже, і на той момент це дуже, ну, просунута технологія, але в тому ж музеї немає жодної жінки, яка би носила цей бюстгальтер. Одна Мата Харі, яку розстріляли за шпіонаж французи, за шпіонаж на користь німців в 1917 році. І з 1917 року тишина, жінок нема. Ну, вони там трошки, там нема, але ж ті жінки реально, вони десь там були, вони десь з'являлися. І, звісно, я тут згадаю мій улюблений і один у полі воїн. Я вже розповідала, що я прочитала цю книжку в третьому класі. Вона на мене настільки вплинула, що я готова була вчити її на пам'ять. І досі можу цитувати там щось про образ дівчини в білому платі, далі-валі. Я дуже розумію багато в чому людей, які ностальгують за Совком, бо коли я, наприклад, відкриваю цю книжку, починаю її читати, я відчуваю якусь безпеку. Я повертаюся в дитинство, де все нормально, де нічого такого поганого не відбувається, я живу з батьками, все дуже добре, і вся, весь мій клопіт читати цю книжку і спереживати цим героям, співпереживати, і все, більш нічого. Тому я розумію людей, які кажуть, що ой, там хороші фільми, добрі мультики і так далі, тому що це психологічна залежність, яку треба контролювати. Тому я контролюю. Контролюю і намагаюся. Але про психологічну залежність і добрі фільми, які знімалися на замовлення КГБ СССР, ми ще поговоримо. Так, поговоримо якраз про це. Отже, я можу цитувати на пам'ять. Там була така Моніка. Образ дівчини у білому платі, який стояв у нього перед очима, тому що ця дівчина, вона була зв'язковою,
вона щось там збирала для французького руху опору. І ну, якби в нашого розвідника Григорія Гончаренка було до неї таке ставлення трошки поблажливе. Він її любив, але коли мова йшла про професійні стосунки, то там була така цитата, що «Люба моя конспіраторко, яка ти ще не досвідчена?» Ну, типу, де ж їй, де ж, значить, цій Моніці бути таким досвідченим, як ото шпигуном, як цей Ну, Григорій. власне, якщо ми згадаємо найвідоміший шпигунський фільм совєтських часів, всіх времен і народів, на замовлення пряме і під надзором Комітету государственної безпеки СРСР «17 мгновений весни», там же теж була зв'язкова радістка Кет, яка стала героєм анекдотів все своє життя, яка теж, блін, прокололась, тому що вона рожала і кричала по-русски «мама». Ну как же нормальный шпигун проколется, так же ж нельзя. Это сразу, ну какие ж там женки в розвідці, это ж фігня всяка. Ну, якась така їх роль мала би бути, як слабка ланка. Слабка Так, ланка, так, що так, так. от серйозні справи йдуть, а вона раптом вагітна. Хоча це дуже велике ще запитання, яким чином вона, будучи на нелегальному становищі, раптом взяла і завагітніла, і її не змусили товариші з Москви зробити аборт. Тому що ну, це ризиковано. Вона ж має бути радисткою Кет, а такі речі, як материнство, якісь стосунки в родині, вони ж в розвідників цих не схвалювалися абсолютно. Якщо ми візьмемо, тут моя улюблена тема, візьмемо ми, значить, цього Штірліца, що ми знаємо про його родину? Що в нього дружина була, яку він бачив десь в якомусь 22-му році, десь в районі Владивостока. А потім в кіно він ще десь її раз побачив у кав'ярні. Причому це було так маразматично, знаєте, що подружжя є, у них, мабуть, якісь почуття ще збереглись один до одного, і їм влаштовують побачення таким чином, що вона сидить в одному кутку, він сидить в другому кутку, подивились і розійшлись. Ну, я не розумію, для чого було город городити, або вже її не тягти зовсім, або просто показати привіт, привіт, пока-пока. Але суть в тому, що цей Штірліц 20 років жив десь далеко, і очевидно, що в нього мали бути якісь стосунки, і в тої жінки теж могло би бути якесь коло захоплення. Хоча в Юліана Семенова вона дуже-дуже-дуже в деяких книжках, ця Сашенька, що вона сама виховує сина, чекає його, нічого в голові їй не крутить. Де він дівся, цей чоловік, чого він не дбає про них, нічого. А вона от така вірна, яка готова на все заради вітчизни, заради партії, заради чого ще. Ну, І як один умрем за это. За это. Так, за Причому вона за ето, вона ж була якась там літераторка. Вона, це він був шпіон, і він з нею зв'язався, а вона не рвалася за ето умирати. Ну, прийшлось. І тут я ще хочу нагадати, раз уже пішло про цих жінок, в цих всяких шпигунських романах, то в Штірліца ще була двоюрідна сестра. І це моя така улюблена історія, чому я кажу улюблена в лапках, бо вона мене дуже вражала. Є у нього, ну, якщо книжку берем, то там є такий роман «Третя карта». Він про бандерівців, українське підпілля і так далі. І щоб показати цих поганих бандерівців, КГБ придумало, тому що всі оці романи, які писав Юліан Семенов, першими їх читав керівник КГБ Андропов. Ні, спочатку їх замовляли йому. Ну, звісно, Так. звісно, замовляли, тому що так, як він розповідає, ну, це теж треба трошки фантазія, але він розповідає, що він писав їх буквально 2-3 тижні, він був дуже працьовитий чоловік, він писав дуже багато. Але коли його розпитували десь в перестройку, як він написав цю третю карту, він сказав, ну що, я написав, дав прочитати Андропову,
Я все. Я думаю, що писав этот колектив літературних негрів прямо на замовлення під наглядом КГБ СССР, а Семенов був этим, керівником этого колектива і відповідав за всю эту хрень. Я пам'ятаю, що я пробувала читати в яких журналах этих інших Штирліцев, но я тут не читала, это рідкісна мура була, і вони всі були дуже не, ну, якби в різному стилі. Було, відчувалося, що різні люди писали. Так от вони йому придумали цьому Штірліцу українське походження, щоб його якось прив'язати до бандерівців. І вияснили, написали так, що мама в нього українка, померла десь там у Сибірі. І раз у нього мама українка, значить у нього є якісь родичі українці, і ці родичі українці – це двоюрідна сестра. І от я зразу хочу сказати, що ця сестра не була шпигункою, вона була архітектором. Але це про те, як в цих шпигунських колах, навіть не про те, як в шпигунських колах, як в СССР ставились до родинних зв'язків. От мені дуже запам'ятався один епізод, що ця жінка з дітьми потрапляє в концтабір, а Штірліц, він же ж цаца, він же ж там полковник СС. І Юрян Семенов пише, що і Штірліц літів в самоліті чи де там над концлагерем. І в тому концлагері якраз була ця Ганна, його двоюрідна сестра і його племінники. І ремарочка така, що він не знав, що там Ганна. Ну, а не навіть якби знав, він нічого не зробив би, тому що його місія важніша. Угу. Я це читаю і думаю, минуточку, як в тому анекдоті, що минуточку. Так я читаю, коли далі, то він там когось рятує, якихось американців, то якогось там ще, то комусь допомагає тому пастору, який спочатку ні при чом, ну просто він його допомагає, витягає і використовує. Чого ж так наперед сказати, що він не може допомогти своїй двоюрідній сестрі, це його єдина родичка? Ну, тому що кому треба та жінка з дітьми? Оце якраз те, що там баби рожають, а тут, ну що вона, там жінка з дітьми і так далі. Врешті, я думаю, її можна було якось оперативно використати і допомогти родичці витягнути її звідти, і міг би її десь там використати як радистку кет. Справа в тому, що ну, ми знаємо з історії, ми знаємо із книжок історичних, із спогадів там, того ж Суворова, що безумовно жінок використовували в різних, вони працювали в розвідці на різних значить, посадах, але цей факт повністю замовчувався, його не пропагували чомусь. Я в своєму дитинстві знала тільки мату Харі. Все, звідки я її знала, я не пам'ятаю абсолютно. Але історію мати Харі я знала, екзотична танцівниця, ну це ж все ж німецька шпигунка, до речі. А радянських шпигунок не було. Їх просто ніде не було, були жінки. І до цього це призвело до дуже цікавого ефекту, з яким я стикнулася минулого року, в березні 22-го року на площі Свободи, десь в 20-х числах, я впіймала першу шпигунку, яка намагалася знайти ну, конкретну ціль поруч. Ну, ми вирахували її, здали куди треба. І там ремонтували намет все для перемоги зруйнованою ракетою. І стояв молодий хлопець, ну, ремонтник, ну, років там 25. І він сказав таку фразу: "Так що, вони до нас ще й жінок посилають шпигувати". Я говорю: "Пацан, ти откуда упав? Ти що, кіно не дивишся?" "А где, какое кіно?" І потім я зрозуміла, що ні в совєтському, ні в русском кіно. Ну, може, ми помиляємося, якщо ми раптом в русском кіно нинішнім є шпигунки, пишіть нам, тому що ну, я не бачила і навіть не чула про це. Я бачила багато жінок, які страждали від інших шпигунів. А там американських чи навпаки, там, значить, всякі жони вірні або невірні, коханки. Он на днях абсолютно випадково подивилася абсолютно жахливе кіно про Раневську, свіже цього року, Кацапське, випадково, в якої її коханець став тим самим генералом, чи там, ну, коротше, кагебістом. Хоча пишуть скрізь, що прототип маршал Толбухін, який про нон воєнний був. Я тобі... Але він став кагебістом, і вона, значить, типа, як він її захищав як кагебіст від каких-то там загроз, а потім передав цю почетну, значить, роботу каким-то молодшим кагебістам.
Тобто досі у них іде в Хороший этих. такий, хороший такий захищатель, так. Да. І у них досі вот эти вот благородные КГБисты, блин, они досі по заказу ФСБ, значит, ви уже змінили КГБ на ФСБ, і досі оно йде. Але жінок в цьому немає. І от давайте поговоримо, чому. Тому що, ну, це факт, що взагалі-то жінки працювали в розвідках всяких, ну, наверное, все життя. Ну, скільки існує шпіонаж, скільки жінки працювали. Якщо ми згадаємо зарубіжну літературу, то тут я зразу можу так повісити, так, а яка із зарубіжної літератури у нас найвідоміша шпигунка є? Ну, дуже багато людей читали цей роман, ми його згадували, значить, буквально кілька разів. Па-бам! Самі леді з трьох мушкетерів. Да, тобі. Ми тільки згадували цих трьох мушкетерів минулого тижня. І, ну так, вона була шпигунка, слухай, але ну, її не сприймали як шпигунка, її сприймали як міледі. Ну як же не сприймали? Вона шпигувала пряму, значить, на замовлення этого, ну, та там вся історія, що значить не Ні, так сприймали? вона була, є в графському паркі Чорний пруд. Вона була так повія, скажімо так. Почекай, у нас в стране на каждый лье одни шпионы Ришелье. Дихнет, чихнет француз. Известно кардиналу, она ж сама там теж это співала, как не сприймали. Это то тоже абсолютно, ну, той же твір. Ну, дивися, я три мушкетери, я казала, що мамі не продали. Я їх прочитала Ну, пізніше. кіно Ну, ти я знаю, бачила, ти так. телефільм ти бачила, звідки власне ці. Ну, я знаю, як тут жінок таких зображали, що тут є дуже харизматичні жінки, але вони з боку ворога. От Міледі, це ж теж з боку ворога, правда ж? Констанція Бонасьє, вона вся така прекрасна, прекрасна, бо вона ніби наша. А Міледі, от така шпигунка, така от така. Так отут теж є жінки, які були з того боку, і хто ж вони? Там така є Лора, яка садистка, садистка, буквально вона ходить, їздить там на ферму, щоб знущатися з радянських дівчат, і навіть настільки, що до лікарів звертаються, що в неї садистські нахили. А друга жінка, там якась есесівка Бетіна, яка в концтаборі працює для ув'язнених жінок. І от цікавий епізод, ти кажеш, що жінка не могла. І от там є цікавий епізод в цій книжці, що коли Генріх потрапляє в полон, його випадково партизани вберуть в полон. Ну, випадково, але ж його треба потім відпустити. І керівник цього партизанського загону йому каже, що давайте відпустимо з вами жінку. Ну, ти, що ви ніби самі втекли, ну, вони хочуть інсценізувати, що він втік. Бо ж треба ж якусь легенду. Давайте жінку з вами відпустимо. А він каже: ні, ви що? Ви знаєте, хто ця жінка? І я це дуже запам'ятала, що в них перша була установка, коли вони побачили жінку, хай, може, вона була і в формі есесівській, і все інше, але в них була установка, що ця жінка має бути безпечною. Ну, вона там якась секретарка, так? Вона не робить, як ти кажеш, що хіба вони можуть жінок засилати до нас шпигунками? Ну Там так. секретарка якась. А вона була не секретарка, вона була організаторкою масових вбивств, катувань і знущань над іншими жінками. Але навіть в цій книжці більше жінки в роботі спецслужб, вони показувалися як жертви. Як жертви вони потрапляли в різні погані ситуації, з яких їх рятували хороші розвідники, які переважно працювали на країну рад. І я скажу, мені здається, в цьому є багато правди, тому що зазвичай мені для розвідки, ну, ніби нормально використати людину, яка попала в якусь ситуацію. Бо якщо в людини все добре, про це ще казав Дон Хуан у Кастанеде, що якщо в людини все добре, в родині, в роботі, на хіба їй ця розвідка? На що воно їй? Вона і так знайде, чим себе реалізувати. А якщо вона попала в якусь ситуацію, звідки її треба витягати, то, звісно, да, треба їй допомогти, і тоді вона чимось послужить розвідку, розвідці теж. І ось тут, в Юрія Адольф Михайлика, я у «Чорних лицарів», я таку історію зустріла, коли там була якась вдова, її звали Агнес, і от погані американці і німці її охмурили, і вона влаштувала школу шпигунів під її керівництвом. А хороший
радянський розвідник, ну, поміг їй втекти, і як то абсолютно безкорисно. Ну, що я не вірю, що це було абсолютно безкорисно. Хто б не використав такий контакт, їй це ж можна було на гроші її розвести, на все, що завгодно. Але за що купила, за то і продаю. Тобто, жінки тут жертви, і я згодна з Наталкою, що я досі не розумію, чому вони не розповідали про жінок, які справді щось в розвідці робили. Ну, давайте от згадаємо найвідоміших. Ну, по-перше, як ми знаємо з відкритих справ, відомих і спогадів, то вербували подружжя. От найвідомішими подружжям, які совєтські шпигуни були, подружжя Розенбергів в США, які викрали, власне, матеріали Манхеттенського проєкту, і які уможливили створення радянської атомної бомби. Без них, якби вони не ви, там була теж жінка. Це дуже відома річ. Цікаво, що Савкі А я скажу, я в Совку бачила документальний фільм, де показували їх уривочок, як до них приводили дітей попрощатись перед стратою, і там це йшло щось про те, що як, значить, над простими людьми знущається ЦРУ і ФБР, а вони ж... Безумовно, безумовно, що знищається ЦРУ і ФБР. Далі, дуже багато вербували, ну, справа в тому, що Савкі справді не довіряли жінкам, і, ну, бо жінка уїде і не повернеться, наприклад, до Савка. Як їм можна довіряти? І тому вербували дуже багато жінок, як через членів всяких компартій інших країн. Ну, щоб зразу вони були у себе, тікати їм нікуди, крім як в цей самий Савок. Перевербувати важко, тому що вони і так місцеві, Розенбергії були місцеві. І навіть дуже тривалий час, досі вони робили так звані сплячі ячейки. Тобто, ну, родина. Вони вербують родину. Родина, значить, легендують. Там могли бути, там, заїхали ще студентами, перевербувалися, дітей завели, живуть собі, і потім колись їх включають, ну, от буквально кілька років там, тому таких сплячих ячеек понакривали. Тобто, а їх ще там в кінці Савка завербували. Я думаю, що всі ці самі методи досі живуть в Росії і продовжують. Далі, то, що було, а да, це у нас хто? Це капітан Клос, так? Да? Наскільки я пам'ятаю. Оксана, включи звук, будь ласка. Оксана, це не капітан Клос. Ну що ти? Ну що ти? Подивись уважно, які це. Нічого не пам'ятаю. Це Генріх фон Гольдрінг, це прототип капітана Клоса, який був написаний, оцей «І один у полі воїн», який був написаний українським письменником Юрієм Дольт-Михайликом. Юрій Дольт-Михайлик навіть якийсь час у Вінниці десь тут працював перед цим. А, так це інший фільм. Так це «І один у полі воїн», словацька екранізація. А, ясно, ясно. Це ж, я чого показую, тому що дивіться, який же ж він тут, ти ж використовували жінок, ти кажеш, та, от він такий, ну, як тобі сказати, обольстительний. Ну, так. Ну, якщо говорити про обольстительність, то що ми знаємо із відкритих справ Другої світової війни? Британці дуже швидко зрозуміли, вони залучили повій для роботи, абсолютно добровільно, і повії, значить, за які вони працювали в тилу, в Німеччині, у Франції, саме як розвідниці, тобто вони вивідували інформацію. Це було, ну, масово абсолютно. Потім вони цю практику поширили на Францію частково. І вона була, ну, ми ж знаємо, що Британія дуже фактично організовувала французьке підпілля, вони завозили їм, забезпечували їх матеріально, ресурсно, зв'язком і так далі. Але далі, якщо читати «І один у полі воїн», то французьке підпілля виключно Радянський Союз забезпечує. Ну, звісно. А як вони туди взагалі попали б? Ну, як він попав? Під легендою попав. А як він туди доїде з цією легендою? Ну, він перейшов в Білорусі на бік німців, сказав, що він колишній барон німецький. Так, звісно. Це набагато простіше, ніж перекинути через Ла-Манш літак.
Ну так. Тут набагато простіше. Тут взагалі союзники дуже мало десь там з'являються, про них десь Так, іноді запитають. Але тут, скажімо, виключно Радянський Союз координує, допомагає підпільникам французьким, і вони всі дивляться туди на схід. З Москви прийде Зоря Свободи. я скажу так, що насправді, якщо брати історію розвідок інших країн, то роль жінок теж почала вилазити пізніше. Тому що якщо ми подивимося, що пропаганду, той же Джеймс Бонд, розвідниці у нього не одразу появилися. І фактично, значить, інша справа, що серед ворогів там були жінки. Ну, Правда. перше, там, де з Росії з любов'ю, Да, то да. вона ж була Тетяна, чи як там її звали, Тетяна, вона Тетяна, була здається. розвідниця радянська, він її перевербував. І я пам'ятаю, що я це читала в журналі «Всесвіт». Так, абсолютно. Я теж читала в журналі «Всесвіт», це «З Росії з любов'ю», це книга, в якій, здається, вперше було оприлюднений, в принципі, факт існування того самого підрозділу, який ми не знаємо, як насправді називався в структурі КГБ, який навчав жінок бути спокусницями. Були фільми про це, «Червоні ласточки», власне, Червоний вся... горобець, оце недавно. Ну, десь ласточки, десь горобці, щось іще. І вони були, це була просто така, ну, методика підготовки жінок для того, щоб вони зваблювали когось, значить, за кордоном. І тут далі, якби, система роздвоялася. З одного боку, вони могли бути тільки звабительками для того, щоб сфоткати, значить, сексуальний акт з ними на фото і потім шантажувати цим фото. Тут були не тільки жінки, а й чоловіки, тому що дуже багато так працювали проти гомосексуалістів. Але і далі, їх роль була тільки затягти в ліжка і хорошо попозувати. Все, крапка. А друга була ті жінки, які входили в довіру, які значить, фотографували якісь документи, передавали їх. І про них тишина. Ніхто не перебіжав. Ми не знаємо їх історії. І у мене може бути, да, тут кажуть, згадайте Долоріс Барурі і московських валютних курв. Да, власне, що в Москві більшість валютних проституток, вони були, пардон, як це, ну просто не то, що на утриманні, а штатними агентами КГБ. Їх не пускали би в дорогі, значить, готелі валютні, якби вони не підписували контракти, в принципі. Хто така Долоріс Барурі, я вже забула, я пам'ятаю, що була То така. та Ну, при чому тут іспанська діячка. шпигунство, я не пам'ятаю, може, Ну, не. тому що Комінтерн, власне, Комінтерн координував це шпигунство. Якщо ми подивимося Штірліца в Іспанії до 17-ї мгновінні весни, там був такий іспанський варіант, то там вербують як від Комінтерну, і вербують цих людей, щоб вони допомагали боротьбі з фашизмом, боротьбі з Далі, фашизмом. да, далі, що можу сказати про саме радянських шпигунок із Совєтського Союзу, яких засилали от з такими, значить, дорученнями, партійними дорученнями, лечь під кого-то, значить, в ліжко і сфоткатися, дуже любили наймати тих, у яких були родини і діти. Щоб вони залишалися в садку, і щоб навіть не думали перебіжати кудись. Тому що зразу дітям, родині, блін, як це, нічого не буде. Тому, в принципі, заохочували таких жінок уже мати родини, або як мінімум мати дітей, щоб вони були прив'язані. І, власне, якщо так розібратися, ну, були такі дуже гучні справи, там, Пеньковського, наприклад, про радянських КГБшників, ГРУшників, які перебігали, або Суворова. Але про жодну жінку, жодної справи я не знаю. А я знаєш, що згадала? Я знов згадала Юліана Семенова, в нього була така штука «Тасс уполномочен заявіть». Був навіть фільм про те, і там був такий полковник Славін, який був якимось там, господи, як би це сказати, він там працював в якійсь контррозвідці, ну тобто він сам не шпигував, а ловив цих шпигунів. І у нього, ну я колись залізла читати книжку, вона українською мовою друкувалася в журналі «Київ». До речі, оці всі українською мовою, на них написано «авторизований переклад з російської».
Надія Орлова. Я так і не зрозуміла, що Сім'єнов сам якось клепав цей переклад. Чому він авторизований? Тому Авторизований, що в значить. КГБ поставили, як це, знак качества. Ну, зрозуміло, але ж дивися, що там було з цим полковником Славіним? У нього в фільмі, то у нього є жена, двоє дітей, а в книжці він парубкує все життя своє, розумієш чому? І в нього є подруга, там написано, у Славіна була подруга, її звали, по-моєму, Ніна, і вона була математиком. Якоюсь аспіранткою з математики, чи кандидатську, чи може вже професорка. І вона йому натякала час від часу, що слухай, давай вже до ЗАГСу підемо. А він відмовлявся. Ну, як відмовлявся? Він казав, що Ніна, не підемо до ЗАГСу. Не підемо до ЗАГСу, Ніна. Він казав, ну завтра, ну в мене роботи багато. А про себе, знаєш, що він думав? Що яка ж у нього сім'я? Йому ж кожен день можуть автомобільну катастрофу підлаштувати чи ще щось таке. Як же ж тут сім'ю створювати? І я оце зараз подумала, думаю, Боже, він жив в СССР. В СССР. Працював у КГБ. Країна закрита залізною завісою. Що там таке могло бути, щоб не створити вже цю сім'ю? Яка автомобільна катастрофа для нього? Що там йому загрожувало так, що він не міг, значить, підсходити з тою Ніною в ЗАГС і продовжував морочити їй голову? І врешті він погнався за якимось шпигуном. Бідна Ніна стояла, чекала коло його коло ЗАГСу в гарному платі. От прочекала, а він ловив шпигуна. І аж ввечері він зрозумів, що Ніна стоїть біля ЗАГСу, а він ловить шпигуна. Ну, це взагалі для мене це якийсь маразм. Це ти читаєш, люди, у вас з головою не в порядку, у вас не всі дома, люди. Що ви Чекай, робите? чекай. Якщо ти розглядаєш текст з точки зору якоїсь там логіки, якщо Ні, це я розглянути. звідси вже розглядаю. Чекай, Звідси да. тоді мені нормально А було. якщо розглянути його як пропагандистський меседж, повідомлення, то, пардон, нельзя. Правильний розвідник має відринути все. Якщо родина, то йому дадуть ту родину, що треба, блін, правильну родину, з якої він куди-небудь там поїде. І дружина теж буде десь навчена, ким бути, що робити і так далі. Власне, знову-таки той самий Суворов, це дуже хорошо в своїх книжках описує. Значить, в авторизований переклад нам нагадують, що це значило, що автор погодив переклад. Це значить, що автор типу українською мовою читає. Насправді, оскільки всі ці книги писав відділ КГБ, то КГБ погодив переклад. І я скажу. Надії Орлової. Хто така Надія Орлова, знову ж Ну, таки? я думаю, що приблизно те, що це, може, її ніколи не існувало. Але Лейтенант дивись. Василюк? Да. Ви Надія Орлова. Послухай, може бути цілком, що коли з середини 60-х років починається це. Не закінчено досі створення пропагандистських книг і фільмів про те, як круто бути совєтським шпигуном і одного виростили на свою голову Путіна. Значить, він, до речі, згадував десь, що значить, він вирішив стати шпигуном, подивитися Штірліца. Все співпадає. В принципі, заради цього такі фільми робили. То всі ці твори Сім'єнова і інших можна розглядати з точки зору того, як бачив Савок ідеального шпигуна. Шпигунку не бачив або просто цього не висвітлював ніяк. Тому що, ну, в принципі, що хто така шпигунка? Шпигунка – це може бути повія якась. Ну, або блядь, яка, ну, а в СССР не було ні сексу, ні блядства, ні повії. Тому як можна, в принципі, пропагувати таку поведінку? А ніяк не можна. Ну, я Значить, скажу, що в СССР, якщо співпрацювати з розвідкою, то тільки на ідейних, ну, любов до партії, це ж головне. Ну, да, як же ні, ж... ну тут пишуть, що Хуйло ніколи не був шпигуном, а належав до 5-го управління, але він хотів бути, він пішов. КГБ пропагували як шпигунську організацію, то, що там набагато більше, ніж шпигунів, це ясно, але заманювали саме образом шпигунів. І я скажу так, в той же самий час ретельно відбиралися твори зарубіжної літератури,
в тому числі того Богуміла Райнова, і не тільки соціалістичних країн, які перекладалися, скоріше за все, авторизованим в КГБ перекладом, і широко видавалися. І навіть по ним ставилися всякі фільми. І таким чином я в якомусь там 72-му році прочитала перший раз Джона Ле Карре. Це був такий зарубіжний детектив, чомусь називався збірник, в якому був... чомусь перекладено «Убійство по-джентльменськи», це називалося «Murder of Quality». Ну і після цього я вже не могла читати ніякі совєтські детектив, совєтські шпигунські еті, тому що це було униліше гавно. Ну, лекаре навіть в перекладі російською було супер. А потім, коли я змогла це читати англійською, ну взагалі вже не було ніяких бажання. І наступні книги, російською, які я могла читати, чи українською, це вже був Суворов «Акваріум». Хоча він сам каже, що він не давав авторизації на жоден український переклад, і це все. Всі українські переклади книг Суворова – це сам видав. Згадала, сам видав, слухай, воно було в журналі «Дніпро». І важно, це незаконне, мається на увазі, що от це не авторизований переклад, автор не дозволяв цього. В принципі, да, з автором треба, погоджувати переклади. Це нормальна частина авторського права. Я згадала ще одну жінку, це Андрій Гуляшки, це теж болгарський детектив, і це називалося «Спляча красуня», воно було перекладено українською мовою, це така була тоненька книжечка, вона мене дуже інтригувала з дитинства, вона стояла в нас на полочці, і я час від часу її відкривала і намагалася зрозуміти, де тут «Спляча красуня». І там теж такий шпигун, співробітник болгарської держбезпеки, який працює в музеї під прикриттям археолог. Але ж питання, хто спляча красуня? Хто там спляча красуня, яка її роль? Оце дуже так закручено, тому що ця спляча красуня, вона там по суті ніхто. Як вони використали? Це балерина, яка в театрі грає головні там ролі, наприклад, ту ж сплячу красуню чи ще щось таке. І через неї передають секретні документи. Як вони це роблять? Вони їх замотують плівки між букети квітів, потім сидять в першому ряду і в кінці кидають їй ці квіти. Вона приносить ці квіти додому, а її наречений, він ніби якийсь художник чи хто, він каже, не викидай ці квіти, я буду робити з них якісь пейзажі. І таким чином, ці секретні плівки, вони переходять вже туди десь до ворогів соціалізму. Але слухайте, по-перше, там сюжет крутиться, що цей співробітник Держбезпеки, Аввакум Захов, здається, він намагається зрозуміти, як же ж, де ж тут витоки, куди вони пропадають і так далі. Він зваблює цю сплячу красуню, він з неї переспав, щоб випитати її про ці квіти і все інше. Але, коли він вийшов від неї, то він відчув, що в його душі було зім'ято щось золотисте. Це приблизно така цитата. Тому що він же ж прийшов до неї, а вона каже, давай. І як дорослі люди в нас, давай. І все, і вони гарно покохалися. Але оце зім'яте золотисте, воно не давало йому спокійно жити, бо він вчинив аморально. Думаю, тому що він вчинив аморально цією сплячою красунею. І він так трохи... Власне, як же Савок мог рекламувати аморалку? Не міг рекламувати аморалку. Все, приїхали на цьому ділі. Поэтому, якщо навіть згадати цю «Із Росії з любов'ю» книгу, там теж цю Тетяну, здається, ламали. Фактично, що вона має робити, і воно доволі хорошо описувалося. Я згадаю, ще були у жінок ролі розвідницькі, це безумовно зв'язковий різного типу, але також шифрувальниці. І я згадала один історичний факт, що в Британії розробили якраз для заброски у Францію, жінки в'язали светри, в які вбудовували код. По этим самым,
Ліцова Петля. ізнанка, як вона Лицьова називалась. Ну, виворотня, петлі, та, петлі, виворотня. петлі. Отаким чином робили коди, наскільки воно хорошо працювало. Ну, історія умалчиває, але спроби такі були. Власне, ну, одна із найбільш відомих таких внесків в війну і в перемогу Другої світової війни, яку там скрізь пропагують британці, це, власне, та сама енігма, тобто дешифровка шифрувальної машини британської. А вона теж відбувалася за допомоги жінок, але вони, ну, їхня якби провідна роль, вона ось вона, ця енігма. Це, ну, не та енігма, яку хапнули, але одна із цих німецьких шифрувальних машин. Це її якісь версії цієї енігми. От вона, власне, я не могла ж не зняти це. І їх роль почали висвітлювати, ну, власне, по-моєму, так їх називалися, калькулятори, обчислювальки, які брали в цьому участь, їх почали хоч трохи, ну, показувати набагато пізніше, тому що тодішня, якби, істеблішмент, тодішній погляд на жінок, він був інший. Тобто вони були, але вони якби в якому сенсі були невидими, як в тому, значить, я кажу про контррозвідку. Ну, добре, ми кажемо і про розвідку, і про контррозвідку. А та ж радістка Кет була передавальниця доповіді Штіглица. Да, власне, ми знаємо, що дуже багато жінок, навіть в історії УПА, було зв'язкових. Чому? Тому що жінку, ну, якби йде жінка, її не так підозрюють, так? Але не ті, І да. тут, і тут я прям скажу, я, по-моєму, про це згадувала, але зараз цю жінку знову обговорюють. Я згадала, що в дитинстві двоюрідна сестра приїжджає до мене на канікули і каже: ти знаєш, що в нашому місті живе ад'ютантка Бандери. І я зрозуміла, що це ж було про Дар'ю Гусак, Волочиськ, Ад'ютантка, яка. Ну, якось так вона це сказала, секретарка, ад'ютантка Бандери, пані Монета. Вона сказала: пані Монета. І як вона про це дізналася, що там живе ця жінка, яка, безумовно, ця жінка мала дуже великий досвід нелегальної підпільної роботи. От про що я кажу, це вже не шпигунство і так далі, але це великий досвід роботи нелегальної. І от як моя кузина про це дізналася, вона дізналася, тому що в СССР постарались, щоб вона про це дізналася. Вони в районній газеті надрукували про неї статтю, пані Монета, що вона, ну, така-сяка живе в нашому місті. І кузинка розповідала, що вона, ця жінка, потім прийшла в бібліотеку і взяла якихось дві книжки. І я досі, я коли згадую цю історію, ну, мені дуже прикро, що зараз хотіли назвати її іменем вулицю, і це не вийшло. Але я згадую цю історію і думаю: людина, яка за Україну, яка боролась підпіллі, яка відсиділа тривалий термін, яка жила там у Волочиську, тому що я так її розумію, далі її не пускали. Ну, через Бруч її там не пускали вже, там далі вже був Тернопільська область, їм було не можна. І от вона прочитала про себе статтю і йде в цю бібліотеку. Ну, для чого? Може, прям, ну, якось людям показати, що от я, може, хтось їй щось скаже, добре слово, що от я є тут. Ну і бере ті книжки. Ніхто, очевидно, особливо на неї не прореагував. Всі, мабуть, або боялися, або вони вірили, що вона ворог народу українського. От, і я пам'ятаю, що потім вона не приходила вже. Ну, мені розповідала Наталя, що вона ці книжки не принесла, а вона їх передала кимось до бібліотеку, взяла там тих дві книжки. Навіть я один час пам'ятала про ці книжки. Тому. Ну, власне, тут, якщо ми згадуємо зв'язковиць УПА, то, можливо, це одні з най, як це, старших глоріфікованих жінок, залучених в розвідницькій і контррозвідницькій роботі, тому що це в обі сторони працювали і зв'язковиці, вони і в розвідці, і контррозвідці. Власне, це повстанське танго, це ж стара пісня, одна навіки нас сполучила доля. Присвячена жінці зв'язковій, насправді. Але я, звісно, не читала про цих жінок, але я пам'ятаю фільми про бандерівців, і там була, і книжки про бандерівців, і там була часто жінка, яку засилали туди
від КГБ, від НКВД. І вона там під прикриттям, вона там робила якісь справи, щоб це підпілля зруйнувати. Оце я пам'ятаю такі історії, які були про бандерівців. Пам'ятаю про цих жінок, які були такі теж дуже гарні, дуже харизматичні. І тут вона приходила в цю боївку, Криївку, там зразу когось розстрілювала, тому що казала, що це зрадник. От вона це все робила, а потім в кінці з'ясовувала, що вона комсомолка, отличниця і так далі. І її питали, а чого бажає прекрасна панянка? І вона казала, бажаю відіспатись. Ну, слухай, якщо так згадати, я ж вчилася в школі імені Молодої гвардії, тобто фейкової організації, яка описана фейкова абсолютно вигаданому, висосаному з пальця романі. Так от там жінки також виконували деякі розвідницькі функції, але їх не називали розвідницями, їх називали партизанками. Тобто партизанка і ніяка ні розвідниця. І ніяка ні шпигунка. Тобто, якщо партизанка лазить, вивідує, де там у німців, ну, що склад якийсь там, або по-нашому, значить, розполага, да? Або де який, значить, ешелон проїде, то вона не розвідниця, вона просто партизанка. Це дуже цікаво, чому не знаю. Ну, ніби вважали, що це так менш серйозно, розумієш, то ніби професійні, а це менш серйозно. Ну, і я хотіла згадати ще одну жінку, тому що мій улюблений роман, в дитинстві улюблений, і «Один у полі воїн», він має, це трилогія, вона має три частини. І от третя називається «Над Шпреєю клубочаться хмари», і от в третій нарешті з'являється українка, яка... Шпигунка, яка не просто там коханка, француженка, яка там не есесівка, нічого. Наша українська жінка, я вже уточнила, що її звати Марія, і вона під прикриттям десь працює ніби в аптеці, там десь в Німеччині, де вони, де там знаходиться. Я цей роман починала читати в дитинстві, я його знайшла в старому журналі якийсь з продовженням, а вже десь років 10 тому його перевидали, і я собі купила і вирішила його перечитати. Ну, врешті, дочитати до кінця. Ну, він нудотний, нудотний. Вочевидь, він трошки вже не знав, що писати, це Юрій Дудь Михайлик, але хто його знає, якби не смерть, може він ще, як Юліан Семенов, понаписував багато чого цікавого. Але чим мені цікава ця жінка? Ця жінка виявилася якась така, абсолютно така біографія у неї, ну, нетипова. Тобто, якщо про цього Григорія говорили, що він там десь жив з батьком, батько залізничник і так далі, то слухайте, що було про цю Марію? А про цю Марію я прочитала, що у її батька був знайомий японець чи якийсь дослідник японської культури. І до неї приходить оцей Юрій Дольф Михайлик, і прям я приготую тонізуючий номер один. Один батьків друг довго працював у Японії, багато розповідав про славнозвісну чайну церемонію. От я стала експериментувати, привчилась пити чай маленькими ковтками і без цукру, щоб якнайповніше відчути всю гаму чудового напою. Я просто це прочитала і думаю, яким це боком на початку 40-х, в кінці 30-х в Україні, звідки взявся цей батьків друг, який довго жив в Японії, що він там робив. Ну, звісно, яким це чином раптом поєднав. Я читаю, був якийсь фільм про шпигунів чи про зорги, де зорги був фільм, то гейші ще були. І був. Гейші були розвідниці, ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, я це мій улюблений фільм був, хто ви доктор А, Зорг. ти кажеш, не було. Були, тільки ні, ті, були шпигунки, ну, ну всі але вона тут, зарубіжні. розумієш, я розумію, що це 60-х років прийшло в її біографію, але мене це дуже вразило, що тут вони показують таку жінку, яка ніби проста українська жінка, вона війна, Друга світова, різні там катаклізми, вона пішла в шпигуни, пусть мене научать, і тут раптом вона чайна церемонія, 3, 5, 20, і це все сходиться до того, що у мого батька був друг в Японії. Ну то, чому я це розказую? Бо це все-таки українська література. І тут знову питання,
викинути його в сміття, цього «І один у полі воїн», чи все-таки його залишити як те, що написано українською мовою, українським письменником, і не так багато у нас письменників, щоб ніби ним розкидатися. Думаю, що не варто. Воно цікаво навіть з такої точки зору культу часу вивчальної або епохи вивчальної, щоб ну, відчути. Я не вважаю, що нам треба це викидати. Треба розуміти, що це і як, і хоча б навіть для досліджень Савка, які ми проводимо, і інші будуть проводити, це треба розуміти. І оцей от роль жінки, причому згадайте, Савок провозглашав рівність жінок. Жінки могли бути ким завгодно, асфальтоукладчицями, значить, хто ким там, блін, операторами кранів, чого тільки не було в цій совєтській пропаганді. Жінки якоби були рівні, інша справа, що було насправді. А от бути розвідницею – ні. Чомусь. Ну, мало таких було. Мало таких було, як ця Марія, яка і чайна церемонія, і іноземні мови там треба знати, і все інше, щоб фрау себе видавати. Тобто це була, мала бути якась непересічна людина. І звісно, якщо таке показувати для молоді, це молодь зацікавлює. І молодь, мабуть, охоче в Совку, коли я дивилася ці всі історії, ну, це, звісно, було краще, ніж те, що я бачила в Совку. Хоча почнемо з того, що Штірліц зустрічався з дружиною в ресторані, а тих ресторанів в тому містечку, де я жила, ну їх ну, навіть такого я в в Харкові принципі вони були, ну, порядочні люди в ресторан не ходили. Не ходили, не ходили. Я пам'ятаю, що ми з подружкою в селі постійно гралися, що ми в Штірліца гралися, і ми ніби ходили в ресторан, і це ми собі уявляли, що ми прийшли в ресторан, щось там собі замовляємо. От таке інше, це якесь таке життя, яке нам дуже-дуже подобалось. Ми дуже часто це обговорювали, це прекрасне життя. Але треба розуміти, що це от прекрасне життя, воно в кіно, воно приховувало людей, які вбивали, обманювали, і які з усіх сил намагалися тримати ось цю совкову неправду, тоталітарний режим совковий. Тому що якщо ми зараз говоримо, хто був героєм, пам'ятаєш, на навчаннях з інформаційної безпеки я показувала портрет Гарріета Джонса Так, і так, так. Штирліца, да, і питала, що хто герой з них. Ну, тобто Гарріет Джонс, він був вбитий, по суті, радянською розвідкою. Це до кінця не доведено, але це дуже ну, такі... це одна із робочих гіпотез. І, власне, саме за те, що він розкрив, значить, і оприлюднів факт Голодомору. І більше того, не просто оприлюднів, а доніс його, як мінімум, до британського, ну, британської аудиторії і політики. Суспільства, і світового суспільства, і це Ну, залишилося... світове не так. Це в Британії, що... Ну, американське, ні, так. Американське, ти думаєш, не... мені здається, що Ні, воно теж ні, зважило ні. на його. Він не став тоді відомим в Америці особливо, але став в Британії, став відомим британським політикам, що дуже важливо, які там, ну, певні якісь рішення навіть ухвалювали або рекомендації, були вони втілені чи ні, це інше питання, але ну, він вплинув як мінімум частково на британську політику, і це було дуже важливо. Америка в той момент ще ну, не була настільки важлива. Америка стала Америкою після Другої світової війни. Треба про це пам'ятати, власне. І я пам'ятаю, що ця Марія, наприклад, після Другої світової війни вони в Німеччині, це цілком могла бути та група, яка готувала вбивство Бандери, наприклад. Могла, безумовно. Штірліц в 30-х роках це цілком могла бути та група, яка готувала вбивство Коновальця. Тобто якось треба дуже чітко розуміти, що скільки б нам Совок не розказував, що в Чилі це була мама українка, насправді те, що вони робили разом з цими тайфунами, з ніжними іменами, всі ці прекрасні жінки, вся ця радистка Кет і так далі, вони все, що вони робили, воно йшло Україні на шкоду, користі Україні там не було. Ну, тут можна сказати, ми, до речі, розглядаємо це навіть на тренінгах, про те, що якщо розібратися, то діяльність Штірліца, вона була на шкоду не тільки Україні, вона була на шкоду всій Європі. Завдяки йому, значить, Савок відхапав більше території Європи.
і загарбав собі більше території Європи, фактично. Бо могло би все стати якось інакше. І ну, історія могла би, ну, ми зараз кажемо про художній вимисел, або навіть пропагандистський, суто пропагандистський вимисел. Але що я хочу сказати, що про пропагандистський вимисел. Я тут, ти згадувала Джеймса Бонда, а так вийшла, я це про це розповідала, що, значить, я бачила один із фільмів про Джеймса Бонда в кіно, от в цих закритих кінопоказах. Ну, я вже не пам'ятаю, які конкретно, тому що я їх всі бачила і багато разів, я їх страшно любила. А там же от ця центральна тема, да? Па-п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 а, яка по всіх, значить, його ходить темах. А потім виходить фільм не про шпигунів, який був дуже популярний, обикновенне чудо. І там, блін, слізана один в один ця мелодія. Я не могла його дивитися, тому що вони украли мелодію, все. Я вже все решта взагалі ніяк не сприймала, а люди фанатіли на це, і фанатіли на цю музику і так далі. І я подумала, що скоріше за все це теж було зроблено, блін, свідомо. Тому що зараз багато років нам, конкретно нам з тобою, нашій організації, говорили, що ми алармісти, що ми там, яка Росія ніколи не нападе, не було ніякої свідомої політики русифікації, наприклад, музичного чи культурного простору. Все було, все є. І тому як це, не думати, що це все було випадково, ніхрена не було випадково. Культура в Савку, це була як це, галузь пропаганди. Причому свідомої абсолютно пропаганди от і до, яка от авторизована, там ще було це поняття літоване, це то, що значить, виписали, дозволили далі, ну, дозволили далі йому йти. І випадкових речей в Савку, то, що там, типу, як це, то, що люди досі не вірять, що Висоцький був шпигуном, ну як же, як же? Йому б ніхто не дозволив ні виїжджати, ні їздити на Мерседесі, ні зніматися в фільмах на замовлення КГБ, якби він не був співробітником, а сексот, це називалося, секретний сотрудник. А може і не дуже секретний, хто його знає. Пройшов літ, літувати, це був, пройшов главліт, головне літературне щось таке, я вже не пам'ятаю. Я ж пам'ятаю, як у нас була цензура в газетах. Так от, всі ці книжки про Шпигунов, там, Сім'єонова, Дольф Михайлика, воно все проходило сувору цензуру. І якщо навіть ця книга написана була в 50-х роках, то вона могла перевидаватися, уже переписана, як це, під керівництвом КГБ СССР, під керівництвом Андропова. Тобто вони ще й змінювалися по дорозі, ці тексти, доволі серйозно. Змінювались. Я дуже чітко це бачила, тому що я один час любила купувати в Букініста різні старі видання шпигунських романів, і я побачила, що той же Штірліц, він в 60-х роках і в 86-му році, це трохи інші тексти. Тобто там додавалися, мені, скажімо так, в 86-му році Штірліц став якийсь трошки людяніший. В 60-х він був дуже такий, а в 86-му він сюди додали щось там трошки таке, що показувало, що він не така уж свиня, він там пожалів якусь німецьку дитину перед тим, як я кажу, не подумав ні про племінників, ні про двоюрідну сестру зовсім. І сказали, і не думав би, але якогось там німецького хлопчика, який втратив батьків на Руському фронті, він пожалів. Тобто це змінювалось. Але ти знаєш, я ще про що хочу сказати, що ця пропаганда працювала так, що навіть якщо була, ну ми ж говоримо, УНР, Україна наша радянська. Якщо Україна наша радянська, так як оцей і один у полі воїн, вона щось таке створювала цікаве, то його намагалися назад запхати. І так це, мабуть, сталося з тим серіалом трисерійним. Я так і думаю. До речі, я нарешті дочитала через 10 років книгу про Петра Шелеста, яку мені подарував її автор, професор Шаповалов, значить, Юрій Шаповалов. От про нього і про ту епоху треба поговорити, тому що це ота подвійна життя, подвійна мораль, подвійно все, подвійна лояльність, подвійне. Люди були шпигунами самі у себе, конспіраторами самі всередині своєї власної голови. І це насправді було жахливий час, тому що він, ну, дах їхав, коротше, люди на цьому деякі просто, ну, втрачали здоров'я,
здоровий глузд, і от ця вся шпигуноманія, яка насаджувалася вот этими красивыми, потому что ну, одной из мет было, чтобы шли, хотели идти в КГБ, а за іншою мет, чтобы люди пильнували шпигунів. Я пам'ятаю, як пильнували шпигунів, як шукали всяких там іноземців. Ці от безумні інструкції про те, що якщо рубашка поглажена, то, значить, це точно шпигун. Да, Оксана, що ти нам покажеш? Я хотіла закінчити, що Україна наша радянська, вона не пускала там, де був навіть шпигунський український успіх. Оце я хотіла ще раз наголосити, що був шпигунський український успіх, ну шпигунський валу зі шпигунського роману. В Словаччині вони зняли 3-серійний фільм, який досі показують кожен травень і багато разів повторюють. Він суперпопулярний словацькою мовою. Це екранізація і один у полі воїн. В Совку про це ніхто не знав. Його мало того, що не показували. Бо якби його показували, то я би в телевізорі сиділа в той же день, і зі мною мої подружки, і ми всі би чекали. Ніхто про неї не знав взагалі, що є така екранізація. Оце я досі не можу зрозуміти, нащо бути такими свиняками, щоб не дозволити хоча б український фільм про радянського офіцера, знятий словацькою мовою. Ну чому про нього мовчати в Совку? Ну чому? Це вже просто, як то кажуть, давайте зробимо на зло. Навіть не будемо і так їх нікуди, цих українців. Навіть якщо вони десь там прорвалися за залізну цю завісу, нехай до країн соціалізму. Але ми не будемо їм про це говорити. Хай сидять і знають, що вони темні, невчені і нічого не можуть. Нати вам Штірліца українською мовою і читайте його, і не буде вам більше нічого. Так, от читаєте Штірліца, я не читала ніякою мовою. Ну, це в мене українською. Так, я розумію, але я вважаю, що про цей феномен треба буде більше поговорити, бо про от це от корінізація чи українствуючі, таке слово мені згадалося, які про це саме просували в Україні, українствуючий в Україні, це, звісно, негативна характеристика, то ми маємо поговорити про Україну нашу радянську обов'язково. А ми вже будемо завершувати. Традиційно дякуємо всім, хто нас коментує. Пишіть ваші спогади, бо ми будемо на них посилатися, включати в наші... Да, тут мені нагадують ще термін «жидовствуючі». Да, про антисемітизм і антисіонізм зараз дуже актуально, треба буде колись поговорити. І пропонуйте теми совків, про що вам би було цікаво згадати. А може ви знали совєтських шпигунок? Може ми щось пропустили, Оксана? Може бути. Я теж дуже вдячна за коментарі, і під попереднім нашим відео там був якийсь коментар, що дякуємо, що ви навіть в такий час виходите в ефір. Я думаю, що саме в такий час треба виходити, щоб зрозуміти, що на нас впливало, тому що, ну, якщо ми вже зараз не будемо про це говорити, то коли ми вже будемо про це говорити? Насправді, на нас це досі впливає, бо нагадую, вони до нас жінок посилають. Тобто, виявляється, що через от цю тяглість пропаганди люди, молоді, не можуть собі уявити, що жінки можуть бути шпигунками, а зараз у нас це важливо. Ну що ж, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші перегляди, що нам треба натягнути. Да, і до нових совків. До нових совків, до зустрічі.